Ми раді вітати в прес-центрі медіагрупи «Накипіло» поетів спілки «Дзеркальний струмінь», які розкажуть нам історію створення їхнього об'єднання, почитають вірші і навіть виконають декілька пісень. Ми зібралися сьогодні, щоб доторкнутися до творчості, а також, щоб допомогти зібрати кошти на видання поетичної збірки. Пропоную почати наш творчий вечір із Зої Цибіною. Прошу, пані Зоє, вам слово. Дякую. Добрий день. Дорогі земляки, дорогі харків'яни, ми дуже дякуємо прес-центру «Накипіло», що молодь підтримала нас в нашому прагненні видати книжку, патріотичну книжку, збірку поетів Слобожанщини, поетів-патріотів, які біля дзеркального струменю збиралися і ділилися один з одним, ділилися своїм надбанням творчим. Ця традиція збиратися біля дзеркального струменю, вона існує, може, 20, а то і більше років. Ну, я, можна сказати, ветеранка цього руху. І от завдячую вам, молодь патріотична, наші друзі, от ви нас назвали так, нашу спілку «Дзеркальний струмінь». Дуже приємно нам це, тому що «Дзеркальний струмінь» це дійсно візитівка, візитна картка нашого рідного Харкова. І ви знаєте, я написала вірш, він так і зветься «Дзеркальний струмінь». Цей вірш розмістили ми на оборотній обкладинці нашої книжки. Кілька слів про нашу книжку, про нашу збірку, яка має довгу назву «Мій рідний Харкове, тобою пишаюсь, дихаю, живу». От така довга назва, але така душевна, така сердечна назва, тому що ми любимо наш Харків, і ми все зробимо для того, щоб підтримати наше рідне місто в такий скрутний час. З вашого дозволу я зачитаю цей вірш, який так і називається «Дзеркальний струмінь». Ми любимо наш рідний Харків, що величчю дивує всіх, та кількістю споруд і парків, дзеркальний струмінь серед них. Усі по-своєму красиві і пам'ятні на різний лад, але це місце особливе, мов кришталевий водоспад. Над ним казково-загадкова альтанка біла височить. Зір тішить краєвид чудовий, фонтан тихенько дзюркотить. Тут часто зустрічі планують, закохані спішать сюди, і фотокамери фіксують події милі назавжди. А в першу місяця неділю гуртуються незмінно ті, хто віддає своє дозвілля служінню музі золотій, і виступають, мов, на сцені. Поряд з аматором митець, даруючи плоди натхнення, поети вірші, спів співець. Є серед них поважні, юні. Усім здається часом так, що дивний наш
дзеркальний струмінь звучить з поезією в такт, несе жадану прохолоду і відпочинок нам дає, а ще духовну насолоду. Дзеркальний струмінь щастя лє. От такий вірш він тут розмістили ми на оборотній стороні нашої збірки. І так, збірка. Ми дуже вдячні нашій молоді, що вони підтримали нас. От, друзі наші, ви підтримали. І тепер ми збираємо кошти для того, щоб обіцяні 200 з примірників цієї збірки побачили світ. Тому що на фронті потребують цю книжку. Тут стільки всього і потрібного, і цікавого, і жахливого в цій збірці ви знайдете. І для харків'ян, і для військових підтримка для них буде велика. Тому ми просимо допомогти, підтримати нас в цьому плані. І кілька фактів передмови до збірки написала я і наш редактор Михайлюк Олександр. На жаль, Михайлюк Олександр, він був би з нами тут, але тяжка хвороба його достала, і він зараз на реабілітації, він не з нами. Це укладач і талановитий поет, і наш редактор. Редактор від студії також Ніва. Ви знаєте, соціологи виміряли рівень гордості мешканців за своє місто. І в цьому опитуванні серед великих міст України з відривом переміг Харків наш. 86%. Друге місце за Києвом. 78%. Третє місце поділили Одеса і Львів по 77%. Чому такий результат? Чому саме Харків так впевнено тримає стяг любові своїх мешканців? А це, мабуть, тому, що Харків одним із перших прийняв на себе вогонь агресивного сусіда, мужньо вистояв, ще й дав гідну відсіч ворогу. Згадаймо, що довелось нам пережити в минулому році, які жахіття. Та всупереч всьому, Харків вистояв. І як наш Держпром, такий же залізобетонний. Крім того, і зараз, і тепер, хоча і під обстрілами, поранений Харків живе повноцінним життям. Завдяки міській адміністрації в нас усюди порядок і чистота. Ми користуємось безкоштовним міським транспортом, надихаємось квітінням і квітів. Ми пишаємось нашим містом-героєм. Приємно, що Харків заговорив рідною українською мовою, яку чутно скрізь. А українська поезія підтримує всіх в цей нелегкий для нас час. А тепер можна я зачитаю свій вірш, який увійшов в цю збірку, якраз про нашу мову. Так і зветься «Рідна мова». Епіграфом я взяла вислів нашого великого Кобзаря. «І возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик.
Ми твої діти, Україно. Незламна, всі віки жива. Згадай малесю українку, лунає пісня лісова. Та пісня душу оживляє, наповнює сумлінням знов. І нашу гідність відновляє, і збуджує святу любов. Любов до рідної країни, землі квітучих міст і сіл. До тебе, вільна Україна, де лється пісня звідусіль. Країна плечі розпрямляє, то настає жаданий час. Кобзар наш ніби оживає та посміхається до нас. Пісенна та посміхається до нас, душевна, ніжна, колискова, близька до серця все життя. Пісенна наша рідна мова крокує з нами в майбуття. Я прочитаю ще два вірші своїх і передам слово моїм колегам, теж авторам нашої збірки. Два вірші, які написані були одразу після повномасштабної агресії. Теж по мотивам поезії нашого великого пророка. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Москалі, лихі люди, роблять лихо з вами. Зазирали в чужі землі, кривдили безвинних, щоб загарбати і так кинуть їх до домовини. Прагнуть ці великороси, великороси, панувати всюди. Та для нас, для українців, вони недолюди. Вдерлися до України братів визволяти. Знищують людей мирних, безбожники кляті. Цілять нелюди по школах, церквах, дитсадочках. Як же потім подивляться своїм дітям в очі? Та народ наш нездоланний. Боронить свободу, не дарма ж ми, українці, козацького роду. Захисти ту рідну землю народ силу має. Не віддасть своє нікому і чуже не займає. Розіб'ємо злих рашистів, московицьку зграю. Буде радість, заспіваємо. Музики заграють, борімося, поборемо. Нам Бог помагає, з нами правда, з нами воля і віра святая. Це теж Шевченко. Ну і ще одне про наш Харків, поранений Харків. Наш Харкове, кохане місто, сьогодні плачемо з журбою. Ти був прекрасним, світлим, чистим. Що ворог коїть із тобою? Він шле на тебе бомби, смерчі, гатить ракетами і градом. Твоєї, мабуть, хоче смерті. Не дочекаєтеся, гади. Поранений мій рідний Харків. Стоять пошкоджені в руїнах твої будинки, храми, парки. Це біль всієї України. Та не скориться враже мордам, не стане Харків на коліна, залишиться свобідним, гордим героєм містом України. Тримайся, Харкове, наш рідний, сюди не прийде кат рашистський, захистимо тебе ми гідно. Знов будеш ти квітучим містом. І так і цими словами і закінчується збірка. Бо я Цибіна в кінці, значить в кінці. От так, тепер хочу, щоб додав, може, щось я не... Да, про себе скажу. Я не сказала, скажу про себе трошки.
Я харків'янка з 50-го року, а народилася в Одесі. Все життя, можна сказати, прожила в Харкові, але Одеса для мене теж багато-багато означає. Я зараз членкиня, така організація є при Союзі письменників України нашому. ТАЛ – Творча асоціація літераторів Слобожанщина. І так, нас там багато, але зараз війну, частина роз'їхались, хто є, кого нема. Ну от нас, наші слобожани є, є вони, приходять на дзеркалку, і от поряд зі мною сидить слобожанин, наш слобожанин Леонід Дорожко. Так. І, ну, що можу ще сказати? Я авторка 15 книжок, готую зараз 16-ту до друку, яка буде називатися «Шлях до джерел». Переклала вірші, написані російською. І ще в 17-му році я задумала це, як передчуття, як передчуття. Ну, я етнічна українка, тому от вирішила так. І тепер тільки українською мовою буду писати. Передаю слово моєму товаришу по творчості, музиканту, поету, талановитій людині, який теж прийняв участь, дуже активну участь в нашій роботі. Ми з Миколою Новіним з початку повномасштабної агресії в Харкові виступали в метро своєю програмою. Я читала вірші, Микола писав, Микола виконував свої пісні авторські, дуже патріотичні, гарячі пісні. І в Одесі, він теж одесит, і в Одесі ми теж виступали. Нас запрошували, ми виступали в реабілітаційному центрі для воїнів поранених. І дуже такі нас неодноразово запрошували. Ми там виступали зі своєю програмою. Книжку вони цю ще не бачили. От ми поїдемо, збираємось поїхати в Одесу і показати і там цю книжку, цю нашу збірку. Так, передаю слово. Добре. Дякую, Зоя. Я Новін Микола, член літстудії «Ніва», автор збірки віршів «Крізь пласти часу», член Національної спілки театральних діячів України, артист театру оперети в минулому, було таке діло, театру двійників, там, де представляв Сірова, коли він був не в голосі, приходив вживу за нього співати, оскільки я за вахом вокаліст, що ще, лауреат республіканських та міжнародних конкурсів вокалістів, автор, виконавець. Так. Як підмітила Зоя, так, виступали в метро, і в Одесі, і в школах підземних. Перед мешканцями, які втратили житло своє. Так. Ну, є там подяки багато. Так що. І на нашої коханої зеркалки. Де ми залишились, ну, як патріоти. Так. На жаль, серед нас нема Білоуса, який був заспівувачем. От я й показати хочу. Подав ідею. От ми. Цю збірку напечатав. От ми. Як сказав наш редактор, заспівувачі цієї збірки. От ми в чотирьох. Це, і... я перепрошую, Зоя. Так. Ви не сказали за Бородая, ну, поет, Бородая зараз будем, да? Воїн. Так. Які вірші в цій збірки? Почитай перший. Так, я хочу сказати кілька слів
А оцю книжечку ми не покажемо. Бродая. Добре. Да, оце саме основне, що серед нас, серед авторів цієї збірки, і ми пишаємось тим, що ми друкувалися поруч з ним в цій збірці. Це Олег Бородай. Кілька слів про нього. Олег Бородай – фронтовик з 15-го року. Пішов добровольцем в АТО. Його синочку тоді було 5 років. І досі він воює. І воюючи, в 17-му році він професійно став займатися поезією до такої. І ви знаєте, така поезія, що він випустив, воюючи в АТО, випустив 2 збірки своїх віршів, а потім і написав книгу «Великий вал». Так? І за ці 3 книги його не одразу прийняли в СПУ, Союз письменників України. І він захотів так, він коли прочув про цю збірку, каже, я хочу з вами тут приймати участь. І він помістив свої вірші. Це просто потрясаючі вірші, коротенькі, як, ви знаєте, запис, фронтовий опис фронтових буднів. Це просто неоцінимо. І ми зараз зачитаємо. Зачитаємо трошки його вірші. І він каже, що давайте, він бачив, знав, що ми готуємо, і дуже-дуже переймався тим, щоб скоріше давайте випускайте. Ну ми ж випустили книжку цю тільки малим тиражем, тому що було не до великого тиражу, нам обіцяно було 200 примірників, але такі обставини, знаєте, в Харкові, що... І ми викупили за свій рахунок, ми викупили 48 екземплярів. І у нас залишилося от тільки по одній, по 2 книжки, і все. І так, Олег Бородай. За омріяну свободу, дух отважний козака, за бажання бути народом, незалежним у віках, за уквітчену калину, за пшеницю на ланах, дідуся мого світлину, де всі груди в орденах, за родину, за дитину, у якої погляд мій, за прабатьківську стежину я іду на смертний бій. Написано 4 липня 22-го року. І знаєте де? За Руською Лозовою. Тепер про Харків. Невтішні новини, задимлений Харків, сумні домовини, спустошені парки, охрипли сирени, в руїнах споруди, закриті арени, знесилені люди, постійна тривога, розкотисті залпи, убивча облога, непрохані зайди, орди золотої, тупа патороча, загиблі герої. Та сльози дівочі. Та знайте, тварюки, що ближче є дата, за завдані муки нагряне розплата. 8 серпня 22-го року. Зараз. Минув 22-й із присмаком болю. Напився злий демон народ кровиці у волю. Нас пам'ять не зрадить, бо кров не водиться. Рішучі, суворі у воїнів лиця. Тримати любов до вітчизни і віру. Рашистська гидота втече до Сибіру. Їм кримська масандра ще вилізе боком. Тепер Україна – це серце Європи. Зараз.
Закотилося сонце за обрій, закривавило зболений схід, вкотре прагнуть ординці недобрі на коліна поставити світ. Це ніколи і ні за що не вдасться. Задля цього і життя я віддам, а так хочеться мирного щастя. Переможемо смерть ворогам. От ти тепер, Коля, почитай, що. Бо Олег Бородай – це не просто поет, який, він з гітарою там, і він на музику кладе свої вірші і співає побратимам. Бахмут називається. Вмирає місто, смерть довкруж. Невже воно було красивим? І називалось містом Руж. Оці руїни й попіл сивий. Змертвіло зяє переляк очницями побитих вікон. У них питання. Далі як? Як горе бачити без ліку? Навала суне з трьох боків, у клешні мріє світ затиснуть. Все більше в Україні вдів, важкі бої з екранів стисло. Та не здається, кожен день для нього є немов останній. І вперто перемоги жде, та вірить, що вона настане. Ну, оскільки Олег, він гітарист, я розумію його тоску по гітарі. Не тримав давно вже у руках гітари, зашкарублі пальці не торкали струн, бо стискають зброю, розганяють хмари, донести б зі сцени свій душевний струм, загорнути в пісню поетичне слово, майбом веселки досягти висот, навесні б натхненню розсвісти бузково, та якраз навпроти вишкрився дот. Потім. Мені ворога зовсім не шкода, хай у нього є мати і син, він загроза козацькому роду і трагедія чорних хустин. Бо від жаху тут зойкнуло небо, бо зі сходу червона ріка, де дітей ненароджених щебет, лиш могили у свіжих вінках. І стискає рука міцно зброю, і немає у мене жалю, і я знову рушаю до бою за все, що насправді люблю. Ну, далі, будь ласка. Так, і ви знаєте, зараз я хочу, оскільки ми зараз говоримо про вірші Олега Бородая, дуже, дуже болісні, болісні вірші, але сповнені ці вірші, сповнені світлої надії на перемогу. Так от, ви знаєте, прийшов сюди до нас сьогодні професор університету Харківського, який особисто знає, да? Особисто знає Олега Бородая. Ми теж його знаємо, тому що він, коли він був на ротації, це було в лютому цього року, він був на ротації, він прознав про цю книжку, і він захотів з нами, от, з засновниками збірки, познайомитись. І ми зустрілися, і ви знаєте, ну, обмінялися книжками, він мені подарував книжку, от жаль, Олечка, книжку би показати цю. Так, і ви знаєте, таке враження, ну просто, ну грандіозне просто враження від такої людини, І поет, він був викладачем математики і фізики в мирному житті. І пішов добровольцем, і зараз він на якому напрямку? На запорізькому напрямку воює. На запорізькому напрямку старший сержант мінометної бригади. І слово даю Віктору Васильовичу. Він почитає вірші
свого знайомого Олега Бердая, теж професор університету. Країна є тоді, коли є рідна мова. Це нам відомо добре на словах. Але, на жаль, глибинна ця основа у нас тріщить та ще й як по швах. В СРСР була там спільна мова. Недавні це часи, але вони пройшли. Виходить, що у нас ще йде перебудова. Донбас і Крим від Луням перейшли. Як приклад, я візьму три слов'янські народи. Це росіяни, білоруси і ми. Якщо у Мінськ потрапиш при нагоді, то ти побачиш, що замова там грудьми. Тому і зараз у лиху годину лихий їх вітер майже не несе. Якби духовно ми були багаті, не мріяли час повернути назад, не мали б війни у рідній хаті і не дивились цей страшний парад. Чужая мова, мова іноземна, бо іншої землі енергію несе. З неї хоч десяток мов, це не даремно. Та рідна мова є понад усе. І є. Нас об'єднає лише мова краю, де він працює, вчиться і живе. І є вже наша українська мова. Чудова, плавна, час її прийшов. Нема країни, як немає мови. Я вірю, історичний поїзд наш пішов. Спасибі за увагу. А і передаєш рішення? Передаю, передаю. Татари та німці, монгольська орда, французи і Річ Посполита, терниста і млиста, нерівна хода, що кров'ю полита. Тепер ми з татарами дружна рідня, поляки надійні та щирі, трудитись, творити, радіти щодня і жити у мирі. Лютує лише наш північний сусід, та суне холодна навала, отож потерпали чимало ми літ від хижого жала. В країні ще й досі лютує зима, гіркими сльозами умита. Життя показало, що в світі нема лихіш московита. Налилося віття соком, відіспавшись до пуття, і немов би ненароком прокидається життя. Забуяє цвітом скоро, вже проклюнулись бруньки. Їх вітає дружнім хором щебетушки залюбки. Спасибі за увагу. Дякую. Дякую. А тепер? Ми ж потім змонтуємо. Ми ж потім нічого не змонтуємо. Так, ви зараз сказали, я зараз наберу. Ви все, так? Я беру вас крупним планом, і ви от він закінчив якоби, і ви продовжуєте. Зрозуміло? Так. Я передаю слово. Все, скажіть, що ви сказали, дякую, ну і передавайте слово. Так. Так. Дякую, пане професор. Це дуже влучно, це дуже доречно, що ви прочитали Бердая на пам'ять. А тепер я передаю слово нашому колезі, автору теж нашої збірки. Він сам про себе розкаже. Леоніду Дорожко. Це саме важке розповідати про себе. Писати воно якось легше. Взяв авторучку і пишеш перо в руки. Ну що казати? Ми те покоління, яке жило до війни, працювало. Зараз живемо, працюємо. І скоро буде перемога. Будемо теж писати вірші про кохання, про природу, про наше щасливе українське життя. У 15 років пішов учитись в Красноградський технікум механізації. Зразу по закінченні підняття залежних і цілинних земель, комсомольська путівка, тоді це так називалось. Потім армія, ще одна середня освіта, дві вищих. Ну, тоді ж наша країна була велика, скрізь довелось побути, а після
здобуття Україною незалежності після розпаду тієї, того монстра, повернувся сюди, на рідне Тенети, як кажуть, на Харківщину. І зразу по поверненні мені пощастило, я дізнався, що в Харкові біля дзеркальної струї, біля дзеркального струменя збираються літератори, письменники, музиканти. І прийшов туди, там були видатні люди. Зразу я подружився з Віталієм Кирпатовським. Разом з ним написали чимало пісень. Він деякі з них сам виконував, інші виконували харківські виконавці. І видавали ми разом з ним альманах «Дзеркальне сузір'я». Я пам'ятаю 15-й і 17-й номер. Ну, це, ми їх так називали номер, але це альманахи, які були присвячені 15-й і 17-й роковинам незалежності. Ну, ми називали їх не здобуття незалежності, а відновлення незалежності України. І, ну, я взагалі-то лірик, і вірші звучали десь, ну, наприклад, от таким тоном. «Учора чув тебе в сні, уперше нас удвох побачив, ти щось торочила мені про те, що я для тебе значив в цьому житті, коли тебе ще не бачив. Не знав, не бачив, не зустрів, але вже тоді покохав». І от такі вірші були взагалі, ну, присущі цим поету. Але все змінювалось, стрімко змінювалось. Я видав декілька книг, і тут, як кажуть, неочікувано, 24 лютого. Я сам із Дирачівський район, куди був направлений перший удар «Козача Лопань», «Прудянка». Йшли на Дирачі, але їх тут зупинили через Слатіно. Вони повернули на Кольцеву. І якось так вийшло, що моя «Прудянка» стала сірою зоною. Десь відійшли, десь залишились на Кольцевої. А ми пости, оці блокпости. Перша гуманітарка. І саме тоді народився перший вірш. Я його готував для цієї книги. Кравчиня. Зустрів у полі літню жінку. Така тендітна і красива. Одіта жінка непогано, мабуть, мадиська чи кравчиня. Вона живе одна у полі, в ярочку там, окрай потічка. Садок, верба, стодола, клуня, приземісті маленькі вікна від діда. Думаю, дістались отой потічок і верба. Що ж я залишу після себе? 2022-й в мені іде війна. 22-й рік. Прудянка. Учора вкрали ключі від раю, двері розбили, ставні зламали, немає більше на світі раю, іде війна. Напав сусід мій на Україну, був старшим братом, зробив руїну, хоче забрати усе, що маю, як його тільки земля тримає. То ніжно, то щемно, з роками частіше, матусину сповідь я чую в сні. Приходить зі сходу до мене на північ, де змій стоголовий і вдень, і вночі жбурляє каміння в оселі невинних, в нетоплені хати, де діти мали. Тут люди, як монстри, що звуться братами в своїй уніформі, немов палачі. Коли ти зі мною так любо і мирно, нам сонечко світить, на дворі весна. Як тільки прокинусь, тут знову війна.
оце вірші, які я подав до цієї збірки. Там є ще один вірш. Ну, я не знаю, може пізніше я його зачитаю. Коли, та ні, зараз. Коли, ну, це ж потрібно знайти сторінку. Так я вибачте, знайду. Я не підготувався. Я зараз знайду. Може, ти швидше знайдеш. Це вірш, із, як кажуть, з минулого, написаний до війни, про рідний край, про батьків, про Україну. 42. Вклонюся тобі, Україно. За обрій роки поспішають, як хмари пливуть по весні. Все більше мене спонукають співать батьківщині пісні. Підходить жароба за мною, і плин часу стрімко летить. Зима покрива сивиною, мій гук у молитві тремтить. Вклонюся батькам, я й Богу, українській вільній землі, одвічному отче порогу, що дав ти люб'язно мені. Без нього нічого не стане, розвіється й те, що було, у серці від краю все дано, ти зірка моя і тепло. Наснага надходить від Бога, натхненням веруєм своїм. Мені вірші світять дорогу, і вдячний завжди буду їм. Надіюсь на час, що пророче в житті, все присвячую вам, вітчизні, батькам, тобі, отче, себе до останку віддам. Дякую за увагу. Спасибі. Ну і тепер Ксенія Ворончихіна. Це теж автор нашої збірки. Україномовна поетеса, членкиня літстудії «Ніва». Ну і далі вона про себе розкаже теж. Дякую. Я народилася у Харкові, все життя живу у Харкові. Закінчила Харківський інститут культури з відзнакою і закінчила другий університет імені Григорія Савича Сковороди, педагогічний університет. І зараз працюю викладачем української мови і літератури ЦПТО №1. Розшифровується Центр професійно-технічної освіти №1. Викладаю нашим здобувачам освіти українську мову і літературу. Інколи читаю їм свої вірші, їм подобається моя творчість. У 2021 році я брала участь у міжнародному конкурсі, який називається «Рідкісний птах», і отримала медаль і звання лауреата міжнародного конкурсу «Рідкісний птах». Писала спочатку російською, а тепер здебільше українською мовою. І дуже болить серце, коли накрила нас така чорна тінь. Прийшла війна. І зараз я хочу прочитати вам свої вірші. Харків, 2023 рік. Харків наш – незламне місто, ворогу не по зубах. Ти – герой реальний дійсно, слава житиме в віках. Попри вибухи й тривоги, не здолати харків'ян, на шляху до перемоги духом повнемось нев'ян. Третє літо нас лякаєш, вражий песе із Кремля. Дотепер, проте не знаєш, не твоя оця земля. Знай, наступить Божа кара за загублених діток. Ти ж накрив, як чорна хмара, розірвав років зв'язок. March 2022. Ми не забудемо страшний той день. Лунали вибухи, і зорі впали. Накрила злюща тінь рубіж, терен,
а на світанку міцно діти спали. Нас ворог мріяв за 3 дні схопить. Ми думали, що розум переможе. Та руський мір нас 3-й рік уже бомбить. І осоружна бійня ця ворожа. Козацький дух звитягу нам дає. І ми уже не ті, що вчора були. Ми українці. Гордість виграє. Ми силу наших предків не забули. Тобі не взяти Харків, Київ, Львів. Ми вистоїмо, чуєш ти, вороже. За вбитих наших діток і батьків помстимся. Сила світла переможе. Конвалії. Ці конвалії колись духмяні ти давно подарував мені. Бережу, хоч і в зів'ялім стані, свідків встріч з тобою навесні. Україна бореться незламна, ворог нас лякає повсякчас. Тільки гляну на букетик пам'ять і відтане серденько ураз. Б'ється, милий, за святу надію. Перемога, знаю, близько вже. Світ кохання, що так серце гріє, хай тебе, мій любий, збереже. Щезна чорна хмара, і я вірю, сила правди переможе все. Ми хребет переламаєм звіру. В небуття відправиться знак Зет. Херсонська тополя. Добрий день, моя тополе, ти вціліла в цій війні. Повернулась я до поля і додому здалини. Стиха ти мене зустрічаєш, листя ледве шелестить. Ти усе, тополе, знаєш, в тебе серденько болить. Тут зруйновані хатини, скільки горя, скільки сліз. Тут затоплені долини, навтішався вражий біс. Ось і хату рідну бачу, що без вікон, як фантом. А тутешні люди плачуть, церкви бачачи розгром. Ти, тополе, пам'ятаєш, провінційне те дівча? Я щасливо вийшла заміж, дочекалась онучат. Від підступного сусіда в рідний край прийшла біда. Іскандерами він підло нищить села і міста. Ми умилися сльозами, наші сльози ті святі. Нелюд же дійде до мами не щитом, а на щиті. Треба вижити, тополе. Супереч усім катам, українцям кращу долю, а презирство москалям. І нещодавно я написала, дивлячись, ну, прогортаємо, слідкуємо в інтернеті за нашими каналами, як воюють наші герої, наші захисники і захисниці. Побачила пару. Хлопець, наш захисник, обіймає нашу дівчину-захисницю. І вона у віночку стоїть з ромашок. І це надихнуло мене написати такий вірш. Люблю. Благала мати, доню, не йди. Та як сидіти? Батька вже нема. Ти хочеш, щоб вони прийшли сюди? Не буде цього, чуєш мене, ма. Пішла на фронт, єдине дитя. Ой, як же серце матері болить. Зустріла хлопця,
щастя там знайшла. Не поспішай, щоб потім не завить. Я жити хочу, мамо, я люблю. Найкращий він для мене відтепер. І ти ж любила, тата, і я люблю. Хоч ворог лютий досюди припер. Я рани лікувала, він терпів. Сказав, що руки в мене чарівні. Ми слухали удвох пташиний спів. Він вірші гарні присвятив мені. Здається, мамо, він такий, як я. Природу й мову любить над усе. Я чую, це споріднена душа. Благослови, рідненька, нас і все. Тремтіли руки, фото навесні. Сльоза котилась, дивлячись на них. Які щасливі, гарні, молоді. Вінок на дочці з квітів польових. Що їх чекає? Боже, поможи. Ти своє щастя мила, не згуби. І як їм бути, серце підкажи. Благословляю доню, тож люби. Дякую. Я хочу прочитати ще хоча б два віршики Олени Костюк, яка сьогодні, на жаль, не прийшла до нашої, на нашу зустріч, бо через хворобу. А треба сказати, що ця людина дуже талановита, лауреат багатьох конкурсів літературних. Вона членкиня нашої літературної студії «Нива». Вона, як і наш Леонід, потерпіла, втратила житло. І Леонід втратив житло від ворогів російських. Вона жила на вулиці Наталії Ужвій, і прилетіла ракета, яка спалила весь під'їзд, згоріли всі квартири. Ось, і вона ось написала вірш такий. Олена Костюк. Ходжу по Салтівці моїй, розбитій геть, та ще живій. Додому йду, де мій під'їзд ракетний вибух переніс. Нарешті й вулиця Ужвій, в обіймі кидаюся їй. Вона ж скучала по мені, і ми разом всупереч війні. Під'їзд чорніє, мов смола. Та я ж тут мешкала, жила. Усе дотла згоріло тут. Для ката ворог – мирний люд. Дім жив, мов красень, 30 літ. Тепер лякає білий світ. Розбите вщент його нутро, а люди з дітками в метро. На вікна з острахом дивлюсь, а де ж бабуся і дідусь? Вони не вірили війні, отак здавалося й мені. Та ворог крові зажадав, щодня район бомбардував. Але він вистояв, як міг, та в ноги катові не ліг. Північна Салтівко, живи, залиш нас, враже із Москви. Ми спільно йдемо до перемог, бо з нами правда, з нами Бог. Так, сильні вірші. І ще один вірш я прочитаю. Олени Костюк. Я до свого вертаюсь дому у мріях, спогадах і снах. Як легко й затишно у ньому, над ним небес блакитний дах. Аж до вікна сягають віти,
а з першим сполохом зарі пташиний спів лунає звідти, весна вже на календарі. Розкішна, затишна алея в обіймах вулиці у жвій, і височіє поряд з нею шестипід'їздний красень мій. І ще ракети не летіли, нещадно місто не трясло. Погойдує. Ой, вибачте. І харків'ян, що жить хотіли, в числі загиблих не було. І ще жива моя сусідка киває донечці з вікна і не здогадується, звідки підстереже її війна. Мій Харків, рідне, мирне місто, прямує в світле майбуття, літа нанизує в намисто мого щасливого життя. Я прокидатися не хочу, побути б довше у вісні, аби мої не знали очі жахів катівні на війні. І знов вертаюся додому у мріях, спогадах і снах, де небо сонячне, а в ньому кружляє миру білий птах. Дякую. До нас приєднується Олексій Білоус. Ну, він довго шукав нас, але все-таки знайшов. І це один з наших засновників нашого руху «Дзеркальний струмінь» теж. Він організатор наших зустрічей біля «Дзеркального струміню». Талановитий поет, він сам про себе розкаже, хоча і спортсмен, в минулому спортсмен. І ви знаєте, що цікаво, що він на всі зустрічі біля «Дзеркального струміню» він приходив з новим віршем, гаряченьким, з новим віршем під час війни. Ну, от, будь ласка, слово Олексію Білоусу. Що сказати? Ну, в минулому, далеко в минулому вже, я майстер спорту, факелоносець олімпійського вогню. Багато разів призер і переможець змагання спортивного орієнтування Харківщини, України, колишнього СССР. З школи пишу вірші. В 9 класі до нас у школу прийшла вчитель російської мови і літератури Ганна Олександрівна Сагалович. Вона так любила Маяковського і своєю любов'ю поділилася зі мною. Перше, що я написав під Маяковську. Звичайно, до 24 числа, до 24 лютого, 75% моїх віршів були російською мовою, і тільки 25% українською. З 24 лютого всі вірші тільки українською мовою. Ну, ось вірш, який був написаний 24 числа. У мене дві дати. 24.02.2022 і 7530 рік Трипільський календар. Справа тим, що землеруби українці, нащадки землеробів трипільців. І в мене вірш так і називається «Українсько-трипільське». Чотири Гітлер, Путін в п'ять, в країну став бомбити. Загарбницька вража рать нас хоче підкорити. Та ми з вами дві сестри потякали москвини. Самі ж мерзенності майстри ніж влаштували в спину. Не плуг, а меч наш мирний люд обрав мирилом сили. Всі завойовники отут знайдуть собі могилу. Русин, землі цієї син, ще знищить вража раті. Трипільці ми волі дзвін, на все за волю здатні. Не зламати раші міру і підступному юді, до вітчизни неньки віру в українським люді. Веселка, слов'яний спів, пшеничний колосочок. Країна тут, на вік віків, Господь так напророчив.
Ну, другий вірш стосується швидше Харкова. Називається так: «Сурмімо славу ЗСУ». Уже в Вовчанську ворожа сила, і рвуть снаряди тягачі, та на Кличківській все ж зуміли вкопатись хлопців вночі. Їжак, отой, що проти танків, вже поселився на Сумській, аж даш зеро рашистських панків нахабне по кільцевій. Колаборанти не дрімають, шмаття трикольне несуть, той край, що їх зростив, картають, хоч сали хліб ще як жируть. Українці варварам бандери, їх знищить, Путер наказав. На Салтівці будинки стерли, грандбомб усе переграв. Що українці люд незламний, ординець у бою пізнав. Сам хан Батий колись преславний, об Русь всю вихо обламав. Відкинув Харків вражі орди, біжать кадирівські щури. Бомжар Вагнер в землю ляже, ординці, йдіть в тартарарі. І ще один вірш, який війшов з вірочкою. Українство та рашизм. Ця Раша Путлера розливу, підліж нацистів кілька раз, попружить українські ниви, освобождає нас від нас. Дикіше варлів рашисти, несучи зло свій руський мір, так мракобісять путлеристи, як загнаний скажений звір. І божевільно, і безглузду руйнують села і міста, жеруть трофейний харч від пуза, крадуть зерно, труси, авто. Та вже наразі в Лугандоні було пафосу нема. На нуль їх бахмоті помножим, орді капут, ордло катма. Та наостанок від безсилля заводи, школу, церкву і гай все нищить орки божевільні. Кричать нам: роду відсурась. Та ні, український дух незламний. Будь-що ми оркам скрутим роги, в бою і праці рід наш славний ще відсвяткує перемогу. Ми відсвяткуємо перемогу. Дякую. А зараз ми переходимо до музичної частини нашої програми. У нас автор один єдиний, автор-поет і співак, виконавець своїх пісень, патріотичних пісень. І тому ми зараз послухаємо його авторські пісні. Пісня називається «Співак». Мій переклад на пісню, яку співав ще Дін Рід, звісний борець за дружбу, за мир, проти геноциду. Ну і перекладаю, моя версія. Заспівай ти нам для душі, просять інколи товариші. Але щоб не про любов, бо скрізь л'ється кров, в Україні йде війна. Так сумно кажу я, усім вам роздам наболілі почуття. І мої тривога й біль на будучність приціл заповнили моє життя. Чую, як летять снаряди із гармат, руйнуючи все без жалю, плач матерів і стоїн солдат, і дзвін гітари, і з
вогню, бачу, як звідусіль сіль, в небо лине дим, зловісний чорний дим. Горить моя земля, та смерчне москалям, про це співать, та й надихати пісней буду я. Буду я. Я бачу, як рашист, нібито фашист, усе змітає над своїм шляхом. І рашо чорнота, села і міста, утримувати хоче у страху. Чую, як летять снаряди із гармат, і знищую все, без жалю, плач матерів і стогін солдат, і дзвін гітари, і з вогню бачу, як звідусіль в небо лине дим, зловісний чорний дим. Горить моя земля, та смерчне москалям, про це співать, та й окриляти пісней буду я. Буду я. Знов гукіт канонад, і не люди бомблять, і в кожен дім лиха біда йде. Знов лютує супостат, а діточки не сплять, і в кожен дім лиха біда йде. Я чую, як летять снаряди із гармат, руйнуючи все без жалю, плач матерів і подвиги солдат, і дзвін гітари, і з вогню бачу, як звідусіль в небо лине дим, зловісний чорний дим. Горить моя земля, та смерчне москалям, про це співати, та й надихати співом буду я. Та все мене від гуркоти страшне, а пісня надихатиме серцям. По пісню донести, що клятву проректи, і в цьому є призначення півця. Призначення півця. Другу пісню заспіваємо. Називається. До речі, всі вони ввійшли в збірку. Я залишаюсь з тобою. З Харкова. Я наше місто упорядковував, старанно покращував екодизайн. Житло будував та дерева висаджував, і справою всією пишався сповна. На руський царьок, поводир навіжений, Україну бажаючи враз захопить, віддав наказ своїм оркам скаженим, місто кохане нещадно бомбить. Стогне від вибухів ворого клятого Харки. Стригається місто, і от пожеж стоїть смог. Та якби все час не було нам і страшно, і тяжко, Харків рашистським загарбникам ми не здамо. Не здамо.
знайдеш про те, ви прокляті ординці. Хай русська річ лунає поки, але ми в генах душі українці. І не пробачим вам звірства орди. Зайди ви задрісні і самовпевнені. Замахнулося бидло на наше святе. Вилубки бісові і люциферові. Хто прийде з мечем, той від нього впаде. Стогне від вибухів ворого клятого Харків. Здригається місто і от пожеж стоїть смог. А якби в цей час не було нам ні страшно, ні важко. Харків рашистським загарбникам ми не здамо. Не здамо. Харків завжди готовий йти до бою. Харків, ти щит надійний України. Харків, я залишаюся з тобою. Місто в лиху годину не покину. Сильно, сильно. Так, ну, ще про те, що нам так вже всім набридло. Але ми вже і звикли до неї. Я інколи гітару настраю, коли камертон не працює, там ноталя. Ну, якщо хто до музики має відношення. Так що вже не звертаємо уваги. Пісня називається «Повітряна тривога». Ми вже звикли. Так, ну я то я вже кажу. Ну, вона ж написана ще півтора року тому. І знову тривога розколює ніч, волає провісником смерті. І молимось Господу ми віч на віч, щоб нас не дістали ракети. Щоночі надіємося на ось. Та знову чекання прильоту. Сьогодні від смерті врятується хтось, хтось піде у вічність простоту. Тривога і ночі без слов, обставини просто жахливі. Ракети збивають місці ЗСУ, та влучить усі неможливо. Неможливо. Виєм сирена, коли наказує всім нам ховайся. І за Україну так серце болить. Кажу собі сам я тримайся. Тривога, сирени звучать звідусіль нестямно, надривно, умисно. Ворожа ракета влучує в ціль, здригається вжахане місто. Під звуки сирени тепер не заснеш. Війна непокірлива дама. Але ми упевнені, вірим в одне, що все ж перемога за нами. Ну, ще я хотів зробити їм маршем. Я хотів зробити там аранжировку. Вона ще, на жаль. Так будемо флешку втикати? Чи вже під гітару? Ну, добре, під гітару. Тому що зараз робити аранжировку, фонограму – це розкош така. Знаєте, а композитори собі ціни не зложать. Це тисячі. Хотілося, звісно, звернутися до департаменту комунальних робіт. Ну, чи воно їм потрібне? Світло, газ, вода. По-моєму, це всім потрібно. Ну, а ходити оце унижатись? Ні, це не про мене. Які будуть там обіцяти вам 3 роки, потім на тому воно все скінчиться.
хотів зробити марш. Ну, не знаю. Харків не став на коліна, відсіч рашистам дає, служить щитом України, місто працює, живе. Воїни наші герої, але не тільки вони, є ще й ті, що собою жертвують, як на війні. Комунальники, ви молодці, заводу б'єтеся за газ, ви інфраструктури міці, та що б ми робили без вас, бо ви ризикнули життям, в життя наше внесли добро, і щиро ми дякуємо вам, бо праця у вас другий фронт. А ви, мов Атланті, могучі, під час тієї сирени виття, з відвагою щиро рішучим рятуєте наше життя. І прибране завжди все місто, порядок на вулицях скрізь, уклін вам низький особисто за працю, за ваш героїзм. Комунальники, ви молодці, заводу б'єтеся за газ, ви інфраструктури бійці, а що б ми робили без вас, бо ви ризикнули життям, буття наше внесли добро, щиро ми дякуємо вам, бо праця у вас другий фронт. Ви здатні в безрадісний час усунути наслідки зла. А що б ми робили без вас? Господарі світла й тепла, господарі світла й тепла. Дякую. Дорогі друзі, ми сьогодні показали вам, розказали вам, які вірші увійшли в нашу збірку, які це цікаві автори, і які вони талановиті, як вони вміють подати той матеріал, патріотичний, гарячий матеріал, який зараз дуже хвилює всіх нас. І ви знаєте, ця збірка, вона так потрібна зараз, саме зараз, не тоді, коли закінчиться війна, як нам сказали в відділі культури. Почекайте, війна закінчиться, тоді ви отримаєте свої 200 екземплярів. А наші знайомі з фронту, з ЗСУ, Олег Бородай каже: робіть щось, будь ласка, робіть щось, щоб були книжки. Ми так хочемо. Він повіз лише дві книжечки отаких з собою на фронт. І каже: так треба, так щось робіть. І спасибі, велике спасибі, що молодь наша, дорогі наші друзі молоді, ви нас примітили, ви нас взяли на крило. І ви нам допомагаєте. Дякуємо вам. Дякуємо прес-центру Накипіло. Дякуємо Женечці Віренко, яка створила такий текст, дуже сильний текст, ну, для того, щоб зібрати якісь кошти і щоб ми могли видати тоді все-таки ці 200 примірників, які так зараз потрібні всім харків'янам, і військовим, і мешканцям Харкова. Поки що 200, так що, а потім 300-400. Ну так що, хто може, скільки, будь ласка. І от там от є у нас коробочок на підтримку ЗСУ.
хто скільки може, допоможіть. Ми дуже дякуємо нашим слобожанським поетам, дякуємо, що поділилися з нами своєю творчістю і щиро бажаємо вам все ж таки назбирати кошти і видати ці 200 примірників, а там, можливо, більше, вашої прекрасної поезії. І ми, чим зможемо, звісно ж, допоможемо вам в цьому зборі. Реквізити дякую. Для збору ми залишимо під відео. Дякуємо. Дякуємо. Сердечно дякуємо.